Лисиці, єноти, лебеді та поні. Таких пухнастиків, вухастиків, пташок та безліч інших тваринок можна зустріти у домівці врятованих тварин. Чимало мешканців притулку було евакуйовано у Львів із зон бойових дій. Через те, що тварини попадають зі всіх куточків країни до нас, тобто це, ну, на початку війни це був Бородянка, Київ саме більше, потім став Харків, потім Донецька область, тобто і так частково якось воно поступово йде по різних областях. Тваринки приїжджають налякані та у стресі, та тут їм допомагають відновитися і навіть знайти нових господарів. Все дуже просто. Ви приходите до нас, наші співробітники проводять з вами співбесіду, тобто розуміють, куди ви хочете взяти собаку чи кота, чи будуть там належні умови отримання для цієї тварини. Ну і ви заповняєте з нами договір, тобто про прилаштування цієї тварини, ну і зобов'язуєтесь нам надавати фото умов утримання тварин, тобто здійснювати весь ветеринарний догляд, обов'язкова стерилізація і кастрація. Історія домівки розпочалася із порятунку коня Орлика, якого хотіли відправити на забій. Він чи не найстарша тварина у притулку. Оце Орлик, це наша перша врятована тварина в притулку, з нього почалася вся домівка врятованих тварин, можна так сказати. Йому десь близько 32 років, його хотіли, наскільки я знаю, на забій відправити, але його викупили і ось він вже довго проживає з нами. Чимало жителів притулку були врятовані від жорстоких людей. Зараз вони живуть у вольєрах, оскільки більше не зможуть існувати у дикій природі. Ось тут у нас є лисиці, яких ми врятували з притравочних станцій. Це такі місця, де собак вчать полювати на лисиць. І в них там виривають ікла, кіхтики, для того, щоб вони не могли давати відсіч собакам. От, вони там живуть в дуже жахливих умовах, і ми змогли їх викупити, евакуювати сюди. Це в нас чорнобурі лисиці, вони використовуються для створення хутра. І ми їх рятували зі станції, і тепер вони проживають тут. Орлан Галя, всі у нас її знають, вона евакуйована з Харкова на початку повномасштабного вторгнення. Її транспортування було дуже важким, дуже довгим. Її власник посадив дуже маленьку переноску, вона декілька днів каталася в поїзді, ніхто ніяк не міг її забрати. Ну, транспортування було складне, але от вона жила вдома в людини, в невеличкому приміщенні, тому тут зараз для неї дуже хороші умови, їй цього простору хватає, вона не може літати. Ось тут у нас лелеки, частина з них ніколи вже не зможе літати. От, нам зазвичай їх приносять люди, дзвонять і кажуть, у нас там є лелека. Або ми приїжджаємо, транспортуємо їх сюди, або люди самі привозять. І вони тут перезимовують зиму. Потім на весну ті, які зможуть відлетіти, вони відлітають. Більшість залишаються з нами. Є поранені, є без лапок, є які не мають правильного клюва і вони не так харчуються. От, в день їм потрібно дуже багато риби, тому в нас така велика потреба в рибі, на то йдуть дуже великі кошти, бо їм потрібна саме дрібна риба, яку важко дістати. У домівці також є близько сотні собак. Більшість із них евакуювали із гарячих точок. Люди можуть прийти і вигуляти собак, що дуже допомагає притулку. Люди можуть донатити на наших сторінках в Instagram, Facebook, там є вся інформація. Так само можуть долучатися фізично, це приходити кожного дня вигулювати собак і приносити корм для цих самих тварин. Допомогти притулку та відвідати врятованих тварин можна за адресою вулиця Олекса Довбуша, 24. Притулок працює щодня від 10 до 17 години.